І почнемо з приємних новин з фронту. ЗСУ просуваються у Вовчанську на Харківщині. Через великі втрати окупанти намагаються перекинути туди додаткові підрозділи. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Перекидай чи не перекидай, а на окупантів там чекає справжнє пекло. Про що свідчить відео, знято з харківського напрямку самим росіянами. А ось так виглядає майже весь логістичний маршрут росіян на тій же Харківщині. І поки росіяни масово гинуть у штормах, на Білгородщині місцеві коментують влучання в будівлю школи, яку російська армія перетворила на склад боєприпасів, що є забороненим методом ведення бойових дій. ГУР вже майже 2 роки використовує космічний апарат для виявлення і знищення ворожих цілей. За цей час зроблено 4173 знімки ворожих об'єктів. Серед них 370 аеродроми, 238 позицій ППО та радіотехнічні розвідки, 153 нафтобази та склади пального, 147 склади ракетного авіаційного озброєння та боєприпасів, 17 військово-морської бази. Вже використано 38% даних від ICA для ударів по Російській Федерації, завдавши мільярдних збитків ворогу. Певно, Росія активно готується до мирних переговорів. Літак Іл-96-300 російського спеціального льотного загону вилетів із Москви та направляється до Нью-Йорка. Слід зазначити, що останній раз офіційні особи з Російської Федерації літали до США у червні 2023 року. І наостанок, Усик більше не абсолютний чемпіон. Він відмовився від пояса IBF у надважкій вазі. Рішення чемпіон прийняв на користь Джошу і Дюба, які планують провести поєдинок за цей титул 21 вересня. Таким чином за Усиком залишається ще 4 пояси.